When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the wounds we heal are the worst of all and the bloods run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come. Ми б хотіли вас привітати з вашим найщасливішим днем, днем вашого весілля, та побажати вам щастя, здоров'я, якщо буде здоров'я, буде все, та сімейного благополуччя. Я приєднуюсь до цих сказаних слів. Сьогодні ваш день, сьогодні ви перші, тільки ви. Давайте за вас виконуємо. All for you, don't wanna hide the truth. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you pull my heat, look into my eyes, it's where my дята, ми хочемо привітати вас з вашим найщасливішим днем у вашому житті. І хочемо побажати вам щастя, здоров'я, успіху у сімейному житті і всього вам всього найкращого. Приєднуюся до цих побажань. Також хочу побажати вам благополуччя, здоров'я. Буде здоров'я, будуть гроші, будуть діти, буде все. За вас! Гірко, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.